в рамках законодавства. Якщо у нас є така можливість, ми обов'язково це вирішимо. Тому сьогодні запрошую, будь ласка, на робочу групу і будемо разом вирішувати це питання. Скільки термін який треба? Рік, два, десять. Чому я повинен витрачати гроші на адвокатів? Ну, скажіть, давайте, ми повинні, щоб повинні результат робочий. Результати чи видні? У мене ніколи не було батареї приміщення. Ніколи. Погріб я викопав сам особисто, там немає ніяких мереж.